Кожен тиждень ми втрачали нашого омріяного президента. І потім народилися, якщо ви пам'ятаєте, меморандум між Ющенка, Януковичем, Єхануровим. Універсали між, були, да? Да, універсал, комуністами, соціалістами Ющенка. І, по суті, була повернута до життя з абсолютного небуття після помаранчевої революції вся ця струнка, відлагоджена кланова система, якій надали друге життя, друге дихання. І вони розправили крила і зрозуміли, що народ, який стояв на Майдані, абсолютно не впливає на їх долю. А на їх долю впливає одна людина – це новий президент України, який може от так от все зробити в їх житті щасливим і прекрасним. Ну, і коли зараз ми вже побачили оцю книжку чорної бухгалтерії… Партії регіонів. Партії регіонів, яка знайдена в Межгір'ї. І коли ми і прочитали… І вона ж не одна, їх там та, декілька. Ну, хоча б одна в оригіналі, де стояли оригінальні підписи. І коли ми побачили, скільки грошей заплатили діятелям нашої України за фальсифікацію виборів у 2010 році, то тоді все стало ясно.